вас в ефірі «Тема дня». З 1 лютого працівники муніципальної поліції Тернополя посилено контролюють та накладають штрафи за неправильне паркування навіть за відсутності водія. Як це відбувається, пропоную переглянути у сюжеті нашого колеги Богдана Боденчука. Це вулиця Живова. На водія Віталія Нещоти інспектори з паркування винесли постанову за порушення правил паркування. Водій прокоментував ситуацію так. Там ми товар вигрузку там на 15 хвилин, на 10 максимум. У нас є спеціальний листочок дозвіл. До 15 хвилин можна тут постояти. А так відносяться негативно, понаставляють машин. Я чисто на пару хвилин. Інспектор з паркування проводить фотофіксацію автомобіля. Якщо водія немає на місці, повідомлення про винесення постанови за порушення паркування залишають на автомобілі. Як ви можете побачити, припаркований ряд автомобілів, які припарковані з порушенням, а саме вони припарковані на смузі для руху маршрутно-транспортних засобів. І, відповідно, через такий спосіб паркування утруднюється рух по ринковій території, утворюються корки та, відповідно, водії набагато більше часу втратять, щоб приїхати цією вулицею. Проте в законодавстві передбачено, що якщо власник, тобто порушник, оплачує штраф до 10 банківських днів, тоді він може оплатити лише половину вартості штрафу. Інспектор відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції області Василь Іванчук розповідає, які штрафи за неправильне паркування. Все залежить від того, який саме пункт правил дорожнього руху порушив водій. Зокрема, можна кваліфікувати за частиною першої статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає за собою штраф 255 гривень, а також можна кваліфікувати за частиною третьої статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення, тоді штраф складає 510 гривень. Все залежить від самого порушення. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс контролю за паркуванням транспортних засобів. На ньому водії можуть дізнатися, за що їм винесли постанову. На сайті міської ради написано «Порушення правил паркування». Заходячи через цю кнопку, людина попадає на базу постанов, де вона може ввести номер цієї постанови, яку вона отримала, а також номер автомобільного транспортного засобу. І при співпадінні в базі цих номер постанови і номер транспортного засобу, людина отримає детальну інформацію про те, де було вчинено на неї дане порушення з питань паркування. Зокрема, там є інформація про місце, де було година, в котрій було зафіксоване це порушення, геолокація, фотографії самого порушення. І людина може цю всю інформацію отримати безпосередньо на сайті. Зроблена така двокрокова система заходу на сайт, яка з однією метою для того, щоб вони не були, ця вся база порушень доступна в вільному режимі. Тобто людина може побачити номер постанови і номер транспортного засобу і порушення тільки власного автомобіля. Заступник голови автомобільного клубу «Стрітер Тернопіль» Олександр Чурілов каже, члени їхньої громадської організації допомагають поліції виявити порушників паркування. На жаль, водії, які йдуть на ці порушення правил дорожнього руху, машину вони просто залишають, приходить наряд поліції, який хоче взяти пояснення водія, а самого водія немає. Покрутяться поліцейські і підуть. В даному випадку прийняття цього закону нехтує дії таких водіїв. Тобто це є фактично світовий досвід інших держав, коли розглядаються і виносять такі рішення про штраф без наявності самих водіїв по факту такого порушення. Тобто, я думаю, що це є правильне вірене рішення. Нові штрафи, листи щастя, евакуація авто, що ще чекає тернопільських водіїв. Про це сьогодні говоримо із нашим гостем. А це Ігор Максимів, начальник управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради. Тож, нові правила паркування мали вступити в дію, вони вступили в дію з 27 вересня 2018 року, правильно. Але повноцінно, так як і планувалося, вони запрацювали в лютому. Роз'ясніть, будь ласка, чому не вдалося запустити абсолютно так, як і планувалося, а вже з вересня? Для того, щоб виносити постанови про порушення в сфері паркування, зупинки та стоянок транспортних засобів в правовому полі, необхідно було вчинити ряд дій. Так, наприклад, необхідно було закупити
спецзасоби для вимірювання відстані, наприклад, довжини, а саме там рулетки металевої, повіреної відповідними стандартами, також закупівля бодікамер, засобів для фото-відеофіксації та інше. Так само необхідно було надрукувати постанови про адміністративні правопорушення, які мають бути. Ну, тобто для того, щоб спростити роботу інспекторів і зробити так, щоб вони змогли більше постанов день виписувати, ми зробили самокопіюючі постанови на кшталт таких, які зараз використовує Нацполіція, тобто управління патрульної поліції. Також потрібно було прийняти відповідні інші нормативно-правові, процедурні моменти потрібно було виконати для того, щоб ми на даний момент вже працювали в правовому полі. Отож, станом на сьогодні, скільки вже зафіксовано порушень, скільком водіям винесений штраф? На сьогоднішній день винесено більше 60 постанов про адміністративні правопорушення в сфері паркування, зупинки чи стоянки транспортних засобів. Розкажіть, будь ласка, про розмір штрафів. У нас також є відеографіка, ми маємо можливість зараз переглянути на екрані. Які зараз штрафи за неправильне паркування? Так, відповідно до порушення, до кваліфікації порушення, це може бути порушення або частини 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, або частини 3 статті 122. Відповідно, за порушення частини 1 штрафні санкції передбачаються в розмірі 255 гривень, а за порушення частини 3, тобто порушення, вчинені, які суттєво перешкоджають руху іншим транспортним засобам або створюють небезпеку, це вже штраф 510. А як здійснюється оплата? Коли її потрібно здійснити? І взагалі почнемо з того моменту, з якого моменту починається відлік терміну погашення цього штрафу, цього нарахування? В кінцевому результаті порушник може сплатити або по квитанції в повідомленні про винесення адміністративної постанови, або по вже отриманій постанові, яка буде надіслана на місце реєстрації відповідальної особи. Так, кінцева точка відліку буде відраховуватися від того моменту, коли буде надіслана постанова на домашню адресу. Приблизно кажучи, потрібно орієнтуватися все рівно водіям, які порушили правила дорожнього руху в сфері паркування, 10 днів для того, щоб мати можливість отримати знижку в розмірі 50% від суми штрафу. Тобто, якщо водія немає на місці, інспектор спершу залишає так на лобовому склі повідомлення про штрафування? Так, спочатку робиться фотофіксація, інші необхідні процедурні моменти, залишається повідомлення про винесення постанови, і відповідно тільки після залишення повідомлення, встановлення власника транспортного засобу чи іншої відповідальної особи надсилається рекомендованим поштовим відправленням примірник постанови на домашнього, по місцю реєстрації власника транспортного засобу чи іншої відповідальної особи. Щоб вже гарантовано знати, так, що людина... Так, щоб людина отримала постанову. Добре, кому надсилається таке повідомлення про порушення, про штраф? Якщо ми говоримо про автомобіль на українській реєстрації, тоді повідомлення, примірник постанови надсилається власнику транспортного засобу. Якщо ж автомобіль зареєстрований на юридичну особу, це керівнику юридичної особи або ж особі, яка її заміняє. Якщо ж в Єдиний державний реєстр транспортних засобів внесені відомості про належного користувача транспортного засобу, тоді йому постанова це надсилається. Якщо ж автомобіль везений за кордону на іноземній реєстрації та не підлягає розмитненню на території України, відповідно порушником, відповідно до чинного законодавства, вважається особа, яка ввезла такий автомобіль на територію України. Який час є для сплати? Ви казали 10 днів, однак також може бути варіюватися. Тобто людина за 10 днів це не зробила, а їй відповідно може нараховуватись пеня, так? До 10 банківських днів, відповідно до законодавства, якщо людина сплатила 50% від суми штрафу, така постанова вважається виконаною. Відповідно, якщо ж людина від 10 до місяця, днів до місяця часу не сплатила постанову, тобто повну суму, тоді виконання постанови передається на виконавчу службу для примусового виконання.
Відповідно, після цього всього виконавча служба вживає заходи для примусового стягнення. І в кінцевому результаті є ризик того, що автомобіль попаде під орієнтир в системі рубіж. І тоді вже національна поліція, патрульна поліція буде, може навіть евакуювати автомобіль як такий, що не сплатив штраф. Крас хотіла вас запитати про доступ до реєстрів, до баз даних. Чи маєте ви такий доступ, аби можливість перевірити автомобіль? Так, звичайно, це необхідна умова є для того, щоб виносити постанови. Тобто до всіх, які вам необхідні для роботи, ви маєте доступ, так? Так, так. Взагалі, як відбувається фіксація порушень? У вас спеціальна є техніка закуплена для цього, так? Розкажіть, що це за техніка? Так, у нас, відповідно до вищевказаного закону, необхідною умовою для фіксації порушень це є як мінімум дві фотографії, тобто з різних ракурсів з прив'язкою до нерухомих об'єктів. Окрім того, в нас техніка дає можливість визначати геолокацію місця порушення. І, відповідно, також, якщо ми говоримо про засоби вимірювання, в нас є необхідна рулетка, стандартизована зі всіма необхідними документами для того, щоб не було ніяких правових нюансів. Скільки у вас зараз інспекторів працює над тим, аби виявляти порушників і накладати штраф? На даний момент в секторі контролю за паркуванням транспортних засобів працює 3 особи, які, в принципі, і виносять постанови на даний момент з початку цього тижня в місті Тернополі. Чи достатньо цих людей? Адже знаємо, Тернопіль не вирізняється якоюсь неймовірною злагодженістю водіїв в плані паркування? По-перше, мені здається, що для початку достатньо, тому що люди повинні звикнути до того, що вони не можуть паркуватися, як раніше, з порушенням правил дорожнього руху. І, відповідно, з початком роботи водії стануть більш обачнішими і, на мою думку, порушень набагато зменшиться. Так, поки що ми відпрацьовуємо різні мікрорайони, в яких вважаємо, що найбільше утруднений є роз'їзд. Тобто це була центральна частина міста, там біля театрального майдану та приринкова територія. Так, відповідно, будемо в подальшому процесі роботи опрацьовувати інші мікрорайони. Також планується створити відповідні мобільні групи по виявленню порушень в сфері паркування. І будемо намагатися максимально можливий обсяг роботи виконати. Як ви зараз працюєте? Тобто є рейди в якісь певні визначені місця, чи є пункти, які постійно перевіряють інспектори, і вони кожного дня їх моніторять, скажімо так? На даний момент ми розпочинаємо роботу з того, що ми точково працюємо по окремих мікрорайонах. На сьогоднішній день ми поки не вдосконалили свою роботу, процес своєї роботи і не систематизували його, ми приблизно в день маємо можливість вносити 15 постанов. Тобто, відповідно, з нашим розвитком та з досвідом, так мовити, цей показник буде збільшуватися. Яким чином ще відбувається фіксація порушень завдяки відеокамерам? Можна це зробити? Доказом того, що водій здійснив порушення, може бути або відеозапис, або фотоматеріали, тобто або фотографії. Яким чином людина може показати, довести, що було вчинено порушення водієм? Для прикладу, припаркований автомобіль на зеленій ділянці, чи там на дитячому майданчику, чи в дворі десь. Він був там десь годину приблизно, не вдалося так швидко приїхати інспекторам і зафіксувати, і винести постанову. Однак людина сфотографувала. Чи може вона таким чином притягнути до відповідальності водія? Насправді про це досить рано говорити, тому що ми не є спеціалістами по... Наш інспектор є відповідальною посадовою особою, і він має право виносити постанови. Якщо ж він на місці виявив правопорушення, зафіксував його за допомогою фото-відеоматеріалів, тоді можна говорити про те, що постанова винесена правомірно. Якщо ж говорити про те, що працювати за матеріалами, наданими нам іншими громадянами, це може бути або фотомонтаж, або інші якісь неправомірні прояви. Тому все рівно по повідомленнях людей наші інспектори будуть виїжджати на місце і особисто переконуватися, перевіряти в тому, що дійсно автомобіль. Якщо водія вже немає, він вже не порушує, то просто йому пощастило, так що не встигли його зафіксувати саме інспектори.
Ну, я думаю, так, що порушення в сфері паркування, вони водіями в одних і тих самих місцях носять системний характер. Тобто, де людина звикла паркуватися, вона і далі буде паркуватися. Ну, не зафіксували цього разу, зафіксуємо іншим разом, там, візьмемо до уваги. Тобто, це, ну, тобто цю територію. Розкажіть, які ділянки найпроблемніші в питанні неправильного паркування в Тернополі? Я думаю, тернополяни самі знають, краще знають, ну, живого, так? Ніж ми. Тобто в кожному мікрорайоні є нюанси. Якщо говорити про масові порушення, тобто це є вулиця Живова, приринкова територія, де є досить велика кількість автомобілів, це є центральна частина міста. Якщо говорити про, так би мовити, ступінь порушення, може бути порушення в інших мікрорайонах, але таке, що наражає на небезпеку інших дорожніх учасників дорожнього руху. Наприклад, автомобіль припаркований на виїзді з прилеглої території, який унеможливлює видимість. Там, наприклад, якщо мікроавтобус, через який не можна проглянути, чи їде автомобіль з якогось боку і виїхати з необережністю, тоді може, ну, тобто виникає загроза дорожньо-транспортним пригодам. Питання стосовно того, чи можна оскаржити штраф. Я вам зацитую водія Андрія. Він говорить про те, що доводиться порушувати, бо нема де паркуватися. Просто немає. Іноді готовий і нормально, за гроші, об'їжджаєш кілька кіл, нема де, нема місця. Ми зверталися за коментарем до керівниці прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яни Зваріч стосовно облаштування нових паркомісць. Вона нам сказала про те, що наразі немає ніяких змін. Платні парковки не плануються облаштовувати. Є близько 450 платних місць, безкоштовні місця. Усі, де паркування не заборонено правилами дорожнього руху. Розкажіть про оскарження. Чи можливо в якихось випадках сказати, що от не було іншої можливості, як от припаркуватися саме тут, бо було все зайнято? Нововведення в законодавство України стосовно в сфері паркування, зупинки та стоянки транспортних засобів внесено таким чином, що є невідворотність покарання. Тобто, якщо вже автомобіль припаркований, там чи водій зупинився, тоді, значить, повинно йти, ну, тобто, повинні бути якісь штрафні санкції за це. Немає абсолютно ніяких виключень стосовно порушень. Якщо ми говоримо про зупинку чи стоянку під знак там, для автомобілів, там, водіїв таксі там, чи осіб, які мають привезли, розвантажують товар, тобто це є одне питання. Якщо абсолютно немає ніяких ідентифікаторів автомобіля, тобто що це є там чи якась службова машина, чи, наприклад, машина таксі, ну, звичайно, тоді водій 100% повинен, ну, тобто, власне, відповідальна особа повинна нести покарання. Глядачам скажу, що не у всіх містах України почали штрафувати водіїв, однак у Дніпрі та Львові штрафують. Я пропоную зараз переглянути відеоматеріал наших колег із Дніпра, як це відбувається у них. У Дніпрі інспекція з питань контролю за паркуванням, яка підпорядковується міськраді, почала евакуювати машини, які припарковані у заборонених місцях. О 9-й годині ранку в центрі міста починають евакуацію автомобілю, який, за словами інспектора з паркування Євгена Волкова, близько 9 років стоїть у забороненому місці. Транспорт засіб постійно порушає неодноразово, стоїть на перекресті, перегороджує виїзд з вулиці Центральної, з парковки. За півгодини на місці події з'являється водій автомобіля Ігор. Своє прізвище чоловік не назвав. Говорить, йому зателефонували знайомі і повідомили, що його машину евакуюють. Жодних попереджень від інспекції, розповідає, не отримував. Ну, вона як реклама стоїть. Вона вже тут 2 роки стоїть. Вона стояла на площаді раніше. Якщо порушую, хай мене попереджують. Мене ж ніхто не попереджував. Госавтоінспекція тут кожен день їздить. По скільки? 100 машин тут проїжджає. Мені хтось казав, ніхто не казав. Евакуація відбувається, якщо транспортний засіб знаходиться з порушенням правил паркування, яке суттєво порушує рух транспортних засобів. Складається адміністративний протокол. Водію виноситься постанова про притягнення до адміністративної відповідальності 510 гривень штраф, і машина евакуюється на штрафмайданчик. Якщо порушення без суттєвого перешкодження руху інших транспортних засобів, тоді просто складається протокол і виписується штраф у розмірі
255 гривень. Це штраф в розмірі 255 гривень. Усього по місту працюють 12 інспекторів. Поки що патрулюють центральні райони міста. В планах встановити контроль і за паркуванням у віддалених районах, розповідає інспектор Євген Волков. Інспектори патрулюють вулиці міста, виявляють порушників, які порушують правила дорожнього руху, створюють небезпеку, суттєво заважають транспорту або пішоходам. Інспектор спочатку виписує повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності, з якої вказується стаття, розмір штрафу або взагалі інформація про порушення. Залишається під лобовим склом. Якщо транспортний засіб, як наприклад, цей, не реагує на це повідомлення і створює небезпеку, складається опис, акт огляду транспортного засобу, викликається евакуатор, складається постанова на власника транспортного засобу, автомобіль евакуюється. Виписувати штрафи та евакуювати неправильно припарковані автомобілі інспекція з питань контролю за паркуванням має законне право, говорить юрист Андрій Верба. Восени 2017 року набув чинності закон, який вніс зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення, який надав повноваження органам місцевого самоврядування приймати окремо в штат інспекторів з патрулювання, які відповідно мають всі повноваження для того, щоб приймати рішення про евакуацію транспортних засобів і відповідно на винесення штрафів за неправильне паркування. Щоб забрати свою автівку з штрафмайданчика, водій має сплатити штраф. Послуги евакуації, за словами начальника інспекції, це приблизно 600-800 гривень, та перебування транспортного засобу на штрафмайданчику, вартість якого перші 7 днів 120 гривень на день, надалі 20 гривень на день. Тож скажіть, будь ласка, чи є в нас евакуатори, скільки і чи працюють вони? Так, в Тернопільської міської ради є два евакуатори, які готові працювати, проте стала проблема з переміщенням, з майданчиком для зберігання транспортних засобів. Так, відповідно, на даний момент проводяться необхідні процедури для того, щоб влаштувати майданчик для евакуації транспортних засобів на вулиці Бережанській. Так, відповідно, є надія, робимо все можливе для того, щоб найближчим часом запрацювала евакуація транспортних засобів, які створюють суттєві перешкоди для руху транспортних засобів. І коли це може запрацювати? Коли можна очікувати, що вже будуть евакуйовані автомобілі з проїжджої частини, наприклад? Про точну дату важко зараз говорити. Розробляється на даний момент проектно-кошторисна документація. Необхідно, щоб були пройдені всі необхідні процедури для того, щоб його облаштувати. Але все-таки скажіть, за яких умов здійснюється евакуація? Евакуація здійснюється за умови, якщо відповідально, порушник, якщо автомобіль припаркований всупереч частині 3 статті 122 КУпАПу. Тобто, якщо він створює суттєві перешкоди для руху або інших транспортних засобів, або пішоходів, або створює небезпечну ситуацію. І скільки буде коштувати власнику автомобіля, а потім забрати свій автомобіль зі штрафмайданчика? Я так розумію, що послуга евакуатора буде оплачувати саме водій, так? Послуга евакуатора буде оплачувати особа, яка або вчинила адміністративне правопорушення, або відповідальний, тобто, або відповідальна особа, тобто, чи власник, чи інша особа. Для того, щоб повернути свій автомобіль, необхідно буде оплатити за постановою 510 гривень. Відповідно, також потрібно буде оплатити послуги за транспортування та послуги за зберігання транспортного засобу. Тобто, загалом, якщо впродовж кількох днів людина забере свій автомобіль, скільки приблизно буде коштувати їй? Яку суму? 510 гривень. Тобто, там є диференціація в залежності від ваги транспортного засобу, що евакуйовується. Приблизно. До 1000 гривень. Я вам не готовий сказати. Мені набагато більше, ніж 1000 гривень, тому що 510 гривень – це тільки є сплата по постанові. І, відповідно, 830 гривень буде послуга евакуації коштувати і також зберігання. Ще декілька слів про можливості для водіїв. Вони мають можливість дізнатися, яке правопорушення, коли і в якому місці було ними скоєне, так, завдяки сервісу на сайті Тернопільської міської ради, так? Так, на сайті Тернопільської міської ради Рада.UA є відповідний розділ «Інспектор Рада.UA», де можна ознайомитися з суттю правопорушення.
Порушник повинен вести номер постанови та номер транспортного засобу в відповідні поля, тому, в принципі, там є інструкція. Тоді за тої умови, що буде співпадіння і номеру транспортного засобу, і номеру постанови, тоді водій зможе ознайомитися з фотоматеріалами, відповідно, з суттю порушення. Також ми недавно ввели опцію виконання постанови. Водій зможе ознайомитися з тим, чи постанова оплачена вже йде офіційно, тобто, щоб не було ніяких нюансів по сплаті, по зарахуванню. У нас же ефірний час завершується, але буквально в кількох словах скажіть, яким чином людина може повідомити про неправильне паркування? Куди телефонувати, за яким номером, кому говорити? Повідомити про порушення в сфері паркування транспортних засобів можна, зателефонувавши в управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради з номерами 40-41-67, 40-41-68, або ж через канал зв'язку Viber. Що ж, я вам дуже дякую, що розповіли нам багато потрібних, цікавих деталей і нововведень. Глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Ігорем Максимівим, начальником управління муніципальної інспекції Тернопільської міської ради. Дивіться нас кожного дня на телеканалі UA Тернопіль.